Надія Копча, колишній директор Великокомп'ятівської ЗОШ 1-3 ступенів, розповідає, на своїй посаді відпрацювала багато років, за весь час жодних нарікань та догань. Та раптом через дрібницю у відділі освіти її вирішили звільнити. Все почалося із відкриття спортивного майданчика, яке відбулося 22 травня. Влада захотіла відкрити раніше, запланувала собі на 20-й робочий день. Ну, але в нас раніше було заплановано на 22 травня, значить, ми так і провели. І після цього все почалося. Почався на мене тиск, почався погрози, шантаж. І 18 липня мене в незаконний спосіб звільнили в той час, коли я перебувала на лікарняному. Жінка вважає, звільнили її безпідставно та незаконно. Це й довела у суді. Кілька днів оббивала пороги районної адміністрації, щоб донести до чиновників рішення суду. На початку вересня на посаді її нарешті поновили, та, як виявилось, ненадовго. 9 вересня мені зачитали наказ про поновлення мене на роботі, попросили трудову книжку, я подала трудову книжку, щоб внести запит про поновлення. І зразу в незаконний спосіб знову звільнили 9 вересня. Звільнили жінку за статтею 41 пункт 1 за одноразове грубе порушення. Однак, що саме порушила директор школи, не розуміє. Тим більше не розуміє, коли взагалі встигла щось порушити, адже відпрацювати їй не дозволили навіть дня. Це 37-й рік. Переслідування, шантаж взагалі. Я пропрацювала в освіті майже 40 років. Була керівником у цьому селі, я будувала, добудовувала садик, відкривала садик, пропрацювала в ньому. Уже 16 років працювала на посаді директора. І таке робити. На мені хоч показати, це показово, що от яку вони силу мають. Знаєте, я багато з цього приводу думаю, аналізуючи, позаду у мене вже певний досвід роботи і життєвий досвід. Що це моя особиста така думка, знаєте, дуже би корисно, коли люди йдуть у владу, коли їх, от, наприклад, так і представники влади від центральної, це значить райдержадміністрації, хоча б на цьому рівні, на рівні області, щоб перед тим, як іти владу, щоб проходили якийсь медичний висновок психіатра. Відстоювати свої права Надія Копча збирається і надалі, тож попереду судові засідання та зіпсовані нерви.